Слава Ісусу Христу! Переживаємо сьогодні свято святих архангелів Михаїла, Гавриїла і Рафаїла. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. У той час побачив Ісус Натанаїла, який йшов до нього і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якого немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоковницею». Відповів Натанаїл йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите відкрите небо і Божих ангелів, які підіймаються і опускаються над людським сином». Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Досить дивне і глибоке це запитання: «Звідки мене знаєш?» Дивне запитання до того, хто створив мене, до того, хто коли створював цей Всесвіт, думав вже про мене, коли бачив мене, коли я був в лоні моєї матері. І це запитання: «Звідки ти мене знаєш?» В цьому конкретному відрізку Євангелії Господь говорить, що Він мріяв про мене, що Він думав про мене, тоді, коли створював цей Всесвіт, тоді, коли створював цю красу. А про що мрію я? Можливо, так конкретно зараз, в цю хвилину, в цю секунду відповісти досить важко, але протягом цього дня, про що мрію я? Бог мріє про людину, Бог мріє про мене. А які є мої мрії? Так важко не раз відповісти, бо маємо різні мрії. А Господь знає, що Його мрії є кожна людина. Його мрії те, щоб ми були спасені. І Господь постійно чекає. У той час, говоримо сьогодні, побачив Ісус Натанаїла. Який час? В цей конкретний час Господь дивиться на кожного з нас з такою ж самою любов'ю, як дивився на Натанаїла. Для того, щоб ми відкрилися на Бога, для того, щоб ми почали діяти в Божій благодаті. Тому що це є ця хвилина спасіння, це є хвилина благодаті. Натанаїл прийшов до Бога з таким невпевненістю, але відкрив його як джерело любові. Як важко кожному з нас тоді, коли здається, що я і сам, що нікого немає поруч. Але сьогоднішній Євангелій говорить, що ніколи немає такої хвилини. Ісус Христос, Господь постійно дивиться на кожного з нас. Тут, зараз, цю мить, конкретно кожного з нас. Так важливо серед біганини цього світу побачити цей погляд Ісуса Христа. Погляд Ісуса Христа не лише, який дивиться на мою зовнішність, але погляд Ісуса Христа, котрий проникає мене і очікує конкретної зустрічі, цієї інтимної зустрічі. Тобто, чому говорю інтимної зустрічі? Це має бути зустріч сердець, двох сердець, які почнуть битися в унісон, котрі почнуть слухати в унісон. Ісус Христос говорить: «Я тут, щоб зустрітися з тобою», і повстає запитання: «Де тут?» І можемо багато говорити, де тут. Це є молитва, це є таїнство, це є інша людина, це є природа, це є слухання Божого Слова. Це є багато знаків, які Господь говорить. Господь є поруч кожного з нас для того, щоб говорити, але так важливо Його почути. Бог постійно посилає промінчики сонця в моє життя, але чи я бачу Божу присутність тут, зараз, сьогодні, в цю мить? Ісус Христос, коли зустрічається з Натанаїлом, говорить: «Ось справжній ізраїльтянин». Ісус, так як я тільки що говорив, не дивиться лише на зовнішність, Він дивиться на серце. Він бачить, чи моє серце є справжнє, чи є підробкою. Ми живемо в теперішньому світі, де досить часто є багато речей, багато підробок. Господь не терпить підробки. Господь говорить: «Холодний або гарячий, але не має бути літеплий». Тобто, Натанаїл не мав підступу. Як страшно бути поруч людина, яка є підступна, яка є фальшива, яка використовує тебе, яка може зрадити тебе. Коли для іншої людини ти взагалі не рахуєшся, але рахується лише те, що ти можеш виконати. Натомість Ісус Христос хвалить Натанаїла, тому що в ньому немає цього підступу. Він є правдивою людиною. Коли Ісус Христос дивиться сьогодні на моє серце, чи Він скаже, що я є правдивою людиною, Натанаїл не лише читає Слово Боже, Натанаїл живе цим Словом Божим. І це здивування Натанаїла: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус знає не тому, що хтось розповідав йому. Ісус знає тому, що Він читає моє серце. І це саме запитання, воно говорить до кожного з нас: будьмо досить обережні, розповідаючи іншим про інших.
Тому що досить часто ми стаємо експерти інших сердець, навіть не відвідавши, чому інша людина поступила так, чому інша людина сказала так. Я так часто можу осудити когось, сказати, чому ця людина вибрала саме такий вчинок, а не інший, тому що я дивлюся на неї збоку, і мені так здається. Але це лише є помилкове бачення. Я ніколи не можу війти до кінця в серце іншої людини. Я не можу ніколи дивитися баченням іншої людини. Я можу допомогти, маю простягнути руку, але ніколи не маю критикувати. Я ніколи не маю осуджувати іншу людину, тому що я ніколи не знаю, чому вона зробила такий вибір. Натанаїл сьогодні кричить: «Раві, ти син Божий, ти Месія». Він вміє проголошувати свою віру, він вміє прокричати свою віру. Дай Бог, щоб ми вміли прокричати свою віру не лише словами, але нашим життям. Щоб той, хто буде дивитися на моє конкретне життя, сказав: так, він вірить, він віруючу людину, так, він зустрів Ісуса Христа, він знає, хто такий є Ісус Христос, що він є Син Божий. Так важливо це прокричати своїм життям. Ісус говорить, що побачить речі ще більші. Якщо я хочу побачити в своєму житті великі речі, якщо я хочу в своєму житті побачити щось надзвичайне, я маю повірити. Але повірити не лише словами, повірити конкретно в Ісуса Христа. Марія побачила і повірила. Що може бути більшого побачити Месію і повірити в нього? Ісус Христос сьогодні кличе кожного з нас стати учнем. Стати учнем – це побачити небо відкрите тут, зараз. Небо відкрите для мене вже сьогодні. Хочеш побачити небо? Хочеш побачити рай на землі? Повіруй. Філіп Нері досить часто співав зі своїми учнями «Преферіско ль парадізо» – «Я вибираю рай». Що конкретно я вибираю сьогодні? Вибираючи небо, я також маю стати небом для іншого.